Україна – це якраз той чинник, який не дозволяє Російській імперії відновитися, який примушує європейців тверезо дивитися на те, що відбувається на континенті, і який не дає можливості американцям вирішити питання, скажімо так, повернення до цивілізованого ринку за рахунок відмови від цінностей. От і все. Так що у нас тут дуже важлива роль. І коли ми попереджали, що саме загравання з Росією, енергетичне загравання, усі ці північні потоки, намагання перетворити Росію на головного поставщика нафти і газу до Європи, воно призведе до таких результатів. Нас тоді не слухали, хоча це була чітка формула, що як тільки добудують Північний потік-2, буде велика війна в Європі, вона вийшла абсолютно ідеально, я б сказав, краще б не виходила. Але для мене це було очевидно, для наших німецьких колег це була якась фантасмагорія.